Початок непоганий, в першу чергу, тому що три опозиційні фракції чітко координують всі свої і виступи, і позиції, і дії між собою. Я вважаю, що це нормальна перспектива на те, що коаліція демократичних сил буде формувати позицію для цієї Верховної Ради. Сьогодні багато обговорюється питання батька і сина Табалова. Ваш коментар з цього приводу? Мені здається, що Арсеній Яценюк провів прес-конференцію з цього приводу і чітко дав відповідь. На жаль, партія регіонів знову втягує в нову Верховну Раду підкуп, шантаж, здирництво тощо, для того, щоб змінювати волевиявлення не тільки в Центральній виборчій комісії, не тільки в окружних і дільничних комісіях, але і вже безпосередньо в Верховній залі. Але ж те, як так по-товариськи всі опозиційні сили дали відсіч спробі, щоб зрада в Верховній Раді знову відновилась, це надихає і дає перспективу, що все ж таки відсіч цьому буде надана. Більше того, ці два прізвища не прийняли присягу, а відповідно до чинної конституції, це означає, що вони не набули статусу народних депутатів. Верховна Рада хоче проголосувати за спікера, а так швидко і за спікера, і за прем'єр-міністра. Куди так поспішає Верховна? Вони поспішають дійсно, тому що нервують, що та штучна більшість, яку вони сьогодні мають, може розповстись по різним щілинам. В зв'язку з цим ми бачимо, по-перше, що стосується керівництва Верховної Ради, це дійсно регламентна норма, це одне з перших питань. Що стосується обрання прем'єр-міністра, вони пробують знову з перших часів роботи, з перших годин роботи Верховної Ради порушувати і Конституцію, і закон про регламент парламенту. Справа в тому, що перед тим, як обирати прем'єр-міністра, ми повинні заслухати і звіт попереднього уряду, попередників, як любить говорити пан Назаров. І тільки після цього кандидат має право на те, щоб пройтись по всім комітетам, поспілкуватись в комітетах, довести свою програму тим політичним фракціям, які мають бажання його послухати, і тільки тоді виходити на голосування до Верховної Ради. Тому до обрання комітетів, до формування комітетів, до того, як вони почнуть працювати, говорити про голосування щодо прем'єр-міністра – це грубе порушення, яке ми допускати не плануємо. Дякую. Олександр Валентинович, як ви вважаєте, що юридична процедура приведення присяги Табуловых, вона вже завершена? Тобто ні, депутатський мандат можуть другий прийти? Безумовно. Вони не прийняли присягу, тому що ви, мабуть, знаєте, що за процедурою замало підписати папірець, на якому написана присяга народного депутата. Відповідно до Конституції присяга приймається публічно у Верховній Раді. У випадку, коли з будь-яких причин претендент на посаду депутата народного не приймає в залі разом з всіма присягу, як це було з цими панами, є можливість прийняти присягу, виходячи на трибуну парламенту. Ну, ви знаєте, ті, хто заходять пізніше, вони або хто хворів, наприклад, Мармазов, мочовий хворів, у нього є там день-два для того, щоб вийти на трибуну і прийняти присягу тільки таким чином. Нехай вони спробують вийти на трибуну і прийняти присягу. Тобто ви не будете обращатися там в ЦИК, наприклад? Ми будемо вимагати для того, щоб заходили наступні. На окрузі 99-му були оголошені повторні вибори, а наступний за списком зайшов до парламенту. А що ви зробите, якщо вони вийдуть на трибуну? Я хочу подивитися, як вони це будуть робити. Є шанс, що до 4-ї вас будуть ще втрати? Чи на цьому наразі обмежується? Друзі, ми живемо в такій країні, де, на жаль, країна щодня щось втрачає. Поки ця влада знаходиться в кабінетах, поки вони ведуть країну до кризи, до ганьби, безумовно, втрати можливі. Але ми з вами для того і вибрали путь боротьби, щоб протистояти цьому.